Останні 10 років ми неодноразово робили сюжети про Казахстан. І не лише тому, що ця країна ще з перших днів АТО постійно підтримує Україну. Казахстан відправив ще одну партію гуманітарної допомоги нуждающимся гражданам України. Міністерство іноземних справ Казахстана вважає Крим частиною України. Казахстанський президент об'явив, що наша країна признавати ЛДНР не збирається. І їхню підтримку ми безумовно дуже цінуємо, при цьому постійно акцентуючи увагу на ось якому важливому моменті. Українці своєю боротьбою та своєю кров'ю дають час, в тому числі і Казахстану, час не повторити наших помилок. Час, аби зачистити русський мір в зародку. Бо ж очевидно, якщо Україна, не дай Боже, не встоїть, Казахстан буде наступним. Казахи! Братья! Это что за неблагодарность? Ребят, вы правда решили, что Россия куда-то испарится? На Украину гляньте внимательно. Подумайте серьезно. І це не якась особиста думка окремо взятого міського божевільного. Погрожувати нещодавному союзнику з ОДКБ стало однією з найулюбленіших фішок зет-патріотів. Давайте все-таки обратимо внимание на те, що следующая проблема – это Казахстан. Потому что там тоже могут начаться те же самые, извините, нацистские процессы сейчас на Украине. Казахстан арендовал у Советского Союза территорию. Вы тут нищеброды арендовали у нас квартиру. Потом вы решили с нами поссориться. Проваливайте с нашей квартиры. И лаборатории в Казахстане, о которых мы все забываем. Я тогда все смеялся на тему того, ну не может же быть, ну Казахстан и Америка, ну как, ну военные лаборатории. Поэтому прямое столкновение безусловно будет. І цей треш ми згадуємо не тому, що нам подобається. Справа в тому, що цього тижня всю нашу базу НАТО в Естонії не те, щоб шокувала, але... Дещо вразила заява президента Казахстану Токаєва. Переказувати не будемо, послухайте самі. В военном отношении Россия непобедима. Об этом заявил президент Казахстана на встрече с канцлером Германии, которая прошла в Астане. Касым-Жомарт Токаев подчеркнул, дальнейшая эскалация конфликта на Украине приведет к непоправимым последствиям. Ну, что тут скажешь? Ничего приемнейшего бункерный дід с прізвищем на П, очевидно, не чув, як минимум, декілька років. Йому такі компліменти навряд чи ін із Асадом робили. Не особливо личить подібна риторика і керівництво Казахстану. Зрозуміло, що цель – втриматись на двух стільцях, проте от саме цей момент… В военном отношении Россия непобедима, об этом заявил президент Казахстана. Це навіть не смішно. Непереможна армія в Росії, серйозно? Просто нагадаємо, це ті хлопці, які прийшли до Херсона, провели там нібито референдум, вписали його в Конституцію, мовляв, Херсон – це Росія. Херсонська область. Согласно російській Конституції, російська територія. А потім непереможно накивали п'ятами. Командующий группировкой российских войск Сергей Суровикин доложил министру обороны о текущей обстановке в регионе и предложил занять оборону по левому берегу реки Днепр, чтобы сохранить жизни военнослужащих и в целом боеспособность группировки. І окрім перегара Медведєва, жодної ядерки після Херсона не було. Усі кремлівські голови просто утерлись. Тут і виникає просте питання, якщо з Херсоном, Бериславом, Лиманом, Святогірським та іншими деокупованими містами вийшло, то, може, не така вже й непереможна армія у Росії, як Токаєв подає. Россия в военном плане непобедима. Об этом прямым текстом сегодня заявил президент Казахстана немецкому канцлеру Шольцу. Крім цього, є ще один важливий штрих на тему непереможності. Бо якщо хтось раптом забув, на третій рік Великої війни непереможна армія штурмує далеко не Львів, а героїчно обороняє Курську область. На територію Російської Федерації в Курську губернію вторглись нацистські війська. Так. У нас такого плану не було. Тобто збирались відтягнути фронт на захід, а він чомусь перемістився на схід. До того ж, судячи з ось таких новин, Герасимова з Білоусовим знову показово принизили. Сьогодні в двох районах Курської області об'явлена обов'язкова евакуація. Річ йде о Рильському і Хмутовському районах. Об цьому заявив губернатор регіону Олексій Смірнов. Із Хмутовського евакуюють жителі 24 населених пунктів, із Рильського – 65. Ой, а що сталося? Для чого ж екстрено вивозить людей із ще двох районів Курської області, якщо на федеральних каналах суцільні перемоги на цьому напрямі? Тут тобі і пастка для Зеленського.
Киев не может вывести свои войска с нашей территории. Это будет считаться полным поражением, в том числе и на Западе. Начав курское наступление, Зеленский сам загнал себя в ловушку. И нібито суперуспішний наступ. Пока Запад придумывает, как им всем оттуда выбраться, наши войска начали наступление в Курской области. Время работает на нас, а не на Киев и Вашингтон. Там лише один лапті ослолюбимо, уже більше місяця українців язиком нищить. Ну що, продовжується СВО, Курська область, направлення Суджа, спецназ Ахмат, совместно со 2-й бригадой спецназа, ССО, 810-й бригадой морпехов продолжает громить противника. І тому ще раз повторюємо питання, для чого потрібна евакуація за таких перемог? А правда, друзі, в тому, що між пропагандою та реальністю в русському мірі не просто прірва, а маріанська западина, і це легко довести. Візьмемо останні дні, ту ж саму Курську область, божу росу прямо в очі холопам. Так, зде там Лосєва? Давай вже смішно, громи всіх, перемагай, давай. Ну а в Курской области за эти дни отражены 6 попыток ВСУ прорваться через границу России. Боевики пытались прорваться в направлении населенных пунктов Веселое, Новый Путь и Медвежье. Потери противника составили до 60 человек ранеными и убитыми. Що кому не зрозуміло, українці, виявляється, не мають більше жодного шансу прорвати кордон. Лише сунулись до Глушківського району і одразу отримали по п'ятачках. Як кажуть, слава Росії! А глибинний народ усе це слухає і плескає в долоньки. Вставні щелепи під стелями літають. Проте, як правило, ейфорія триває недовго. Бо ж варто просто відійти від зомбоящика і почитати тих самих топових російських військорів, і усмішка до вух кудись зникає. Справа в тому, що нікого у Глушковському районі чмоні зупинить не змогли. Кордон вже вкотре прорвано, а в населених пунктах, озвучених Лосєвою. В Курській області за ці дні отражені 6 попыток ВСУ прорватися через границю Росії. Бойовики пытались прорватися в направлении населених пунктів Веселое, Новий Путь і Медвежі. Українська армія вже закріплюється. Російський пропагандист подоляка не дасть збрехати. К сожалению, вынужден констатировать, что упорство, с которым командование ВСУ атакует южную часть Глушковского района, не сломлено. Вечером две маневровые группы на ББМ, каждую из которых поддерживала по одному танку «Леопард», вновь зашли в Веселое и пытаются там закрепиться. Більше того, якщо ви подивитесь на російські карти, то одразу зрозумієте, наступ саме на цій ділянці ЗСУ проводять не просто так. По суті, відбувся удар у тил російському угрупованню, що наступало. Після чого Доді Герасимов вже не про Суджу мріє, а про те, як би не допустить повного оточення. Наше командування на участке не змогло сильно реанімувати свої наступательні дії. Оно і само розуміє, що рішительного успіху по уничтоженню групіровки противників Курської області на даному етапі добитися не вдасться. А потому вчера наши усилия были в основном направлены на подтягивание флангов и блокирование, как я уже сказал выше, контрудара противника в Глушковском районе. Ось що так сильно приховують від населення федеральні канали. Погодьтесь, складно штовхати переможні промови і вигадувати убогі казки. Вот все эти неудачи ВСУ на Покровском направлении привели к тому, что Запад уже даже не просит, а требует Зеленского срочно прекратить Курскую операцию. Коли в тебе щонемісяць, то якась частина Росії відколюється. Відколюється при тому, що Путін і Герасимов запевняли, що проблеми в Курській області ненадовго. Продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. Ну то що там, розгромили? Бо, судячи із новин, уже не у Суджанському, а у Глушківському районі упирі посипались. Ми це говоримо не тому, що нам так хочеться, зовсім ні. Російську антикризову медійку ми відстежуємо вже досить давно і знаємо, якщо про проблеми починають писати навіть підконтрольні смітники, типа «Записок ветерана» або «Двох майоров». В Курській області сильно возросла активність бойов, які зараз сопоставимі з боями начала вторження ВСУ в Курську область. Зараз найбільш активні бойові дії йдуть в Глушковському районі у населеного пункту Глушкова і в Кореньовському районі у населеного пункту Коренєва. То можете бути впевнені, Росії там точно не солодко. І це, до речі, вже відбувається на багатьох російських ніндзя-чебурашках, робота яких – заспокоювати зажурених холопів.
Здають нерву у політруков? Ой, здають! Особисто ми з великим задоволенням спостерігали за цілою серією реальних істерік Лапті Ослолюбімова. Хто забув, саме цей кадировець зі своїм смішним спіртназом повинен був стати символом визволення Курської області. Авті, народний герой, курян! Большая очередь выстраивается, чтобы с ним сфотографироваться. Саме цей упир показово роздавав автографи в самому Курську, а місцеві аборігени повискували на камеру, мовляв, ой, бравий Лапті, точно зараз всіх переможе. Він внушає довір'я, я вірю в нього, його подразделення, Ахмат, все це зроблять, вичистять всю цю нечисть. Там працює Ахмат. Зачищають повністю всіх цих свиней. Проте час іде, а крім пустих обіцянок, більш-менш помітних успіхів якихось не спостерігається. Певно, тому і почав Лапті так нервуватися, зганяючи злість то на російських воєнкорах. Ну, у нас великі сказочники на наших некоторих каналах. Потім ми спрашуємо, а чому люди не вірять? То на кадировцях, які здались в полон, а гості з сонячної Чечні на Курщині здаються в полон пачками. І саме це, як ви вже зрозуміли, довело Ослолюбімова до сказу. Українцям, я говорю, оставьте їх собі. Вони нам не нужны 100 лет і 2 года. Вообще не надо мені дзвонити. Я чого, обмінщик, что ли? Може, пацану валір'янки передати чи щось? Або ж нехай зо два потрійних одеколона бахне. Ну, просто гадаємо, що ось такі зриви. Я можу витащити і обміняти кого угодно. Но не чеченців, які добровольно здались в плен. Для мене вони не существують. Оставьте їх собі. І мені абсолютно без різниці, що ви з ними зробите. Неприпустимі для політрука, особливо політрука країни, де просто обожнюють фразу «своїх не лишає». Робить хорошу міну при поганій грі стає надто складно навіть для найбільш зашквареної публіки. Можна збиратися разом у студіях, відволікати людей і себе також мріями про ядерну війну. Плівати нам на вас. И на вашу систему. И на ваш Лондон. И на ваш Лондон, кстати, Лондонград. Гореть будет так же, как и все остальные столицы, которые не поймут. Есть у нас красные линии, нет у нас красных линий. Поэтому продолжайте говорить то, что говорите. А потом сбудется прогноз генерал-лейтенанта Гурулева, и когда наши яхты будут проходить над тем местом, где когда-то была Великобритания, главное будет не зацепить Биг Бен. Або ж стерти хупил в українських містах. Правильний квартал Києва существує? Да. Одеси, да. Харкова, да. Не стерти з лиця землі. А їх не треба стирати. Звісно. І є Лемберг, Станіславов, Черновці. Одно другому не мішає, їх теж треба снести. Та ось біда. Від такої бравади на землі для Росії нічого не змінюється. І це не лише Курського, а й інших напрямків стосується. Ще місяць тому пропагандісти намагались будь-які проблеми на фронті перекривати криками «А Покровськ!». Идет масштабное наступление, уже, наверное, можно об этом говорить, в сторону Покровска. Сегодня, вот буквально в эти минуты, мы уже выходим на окраины населенного пункта Селидово, уже в нем идут бои, уже мы заняли Териконы над этим населенным пунктом, на который так рассчитывал враг. А сегодня они уже под нашим контролем, как поступает оттуда информация, и мы развиваем это наступление на Покровск. Это стратегическое направление, в котором мы видим, противник не может оказать нам достойного сопротивления. Але зараз і там наступ окупантів суттєво сповільнився. Звісно, вони продовжують просуватися на окремих ділянках, однак ціна, яку платить Росія за кожен метр, просто страшна. Ви, напевно, бачили історію, де в піхоту перевели найкраще формування розвідувальних БПЛА. Самі замечательні безпілотники і командири підрозділення безпілотки с позывными «Эрнест», «Гудвин» и «Большой», получили сегодня задачу уйти в пехотные порядки. И чувачки не повернулись с первого ж бою. Последнее сообщение Дмитрия Лысаковского, Гудвина. Им был приказ, они пошли его выполнять, как воины, даже понимая истинную подоплеку приказа. Пока мы пытались решить вопрос перевода через армейскую бюрократию без скандалов и огласки, через 4 дня оба 200. Переводить некого. Думаєте, від хорошого життя командири переводять у піхоту людей, яка піхотою не є? І відповідь на це питання ми вам зараз із аналітики одного з уперів зачитаємо. В даний момент і покровителі із НАТО, і українські воєнні в курсі того, що ВСРФ поставлені своїм руководством в ситуацію медленного самоістощення.
Чем дольше идет война, тем хуже дела с личным составом, так как он не обновляется волнами мобилизации, а следующие волны не проходят должную подготовку. Трати такі, що навіть із російськими запасами м'яса не вистачає. Крім того, окупант не є, що з кожною новою партією якість м'яса падає. А відтак, армія в якийсь момент може стати просто недієздатною. Істощається головна опора армії, остатки штатних контрактників і перша волна мобів. А поповнення із нових контрактників йде все більше худшого качества. Пожилі люди, в тому числі пожилі заключені. У противника сохраняється соблазн дотягнути до момента, когда боеспособность ВС РФ снова треснет. Власне, десь на цьому етапі ми хотіли б знову передати привіт президенту Казахстану Токаєву. Не буває, шановний, непереможних армій. А той, хто думає інакше, від початку програв. Бо ж навіть начебто неможливе, цілком можливе. Особливо, коли на твоєму боці правда та віра в загальний успіх.